Коли все це закінчиться? Чому я? Ми повинні боротися, коли навколо нас корупція, брехня там і тому подібне. Прояв правдивості – це завжди твердість стопи. Коли людина правдива, земля під ним тверда. Серед віруючих є чоловіки, вірні завіту з Аллахом. Є серед них, юдей був дуже здивований. Він сказав, сам Аміруль Му'мінін привів мене до судді, його ж суддя виніс рішення за мене, для мене. Це не може бути брехнею, це істина. Він пішов до посланця Аллаха і почав просити. На що посланець Аллаха? Він змінився в обличчі. Його колір обличчя змінився. Він сказав, невже ти? І насправді корупція була, є, і вона буде доти, доки о, віруючі, наш шлях віри, шлях чистоти, шлях правди, істини та справедливості, шлях боротьби за всі ці цінності, якості. Аллаху Субхану Тааля дуже відомому аяті каже, а'удhu білляхі мінаш шайтанір раджім, Інна Аллаха я'муру біл'адлі вал-іхсані وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. В цьому аяті закладені багато чого. В перекладі це означає, воістину Аллах велить дотримуватися справедливості, робити добро загалом і обдаровувати родичів, зокрема. Він забороняє гидоти, ганебні діяння і безчинства. Він вмовляє вас, навчає вас. Важливо, ви згадаєте повчання. Віруючий шлях віри вимагає від нас правди, завжди правди. Він вимагає від нас завжди бути правдивими, що дається тільки через щирість. Ес-сидку вал-іхлас. Сидк – правдивість. Садик олмак – бути правдивим. Щирість – іхлас. Мухлис. Що ж таке правда? Що ж таке правдивість? Ес-сидку фі ظаهирі вал-батин. Ес-сидку біма'наху الضيق مطابقة منطوق اللسان للحقيقة. Правда, правдивість в узкому значенні цього слова означає це тоді, коли ваш язик говорить тільки правду. وبمعناه الأعام в широкому сенсі, в широкому значенні مطابقة الظاهر للباطن. Це тоді, коли ваша зовня сторона відповідає тому, що у вас всередині. فَالصَّادِقُ مَعَ اللَّهِ وَمَعَ النَّاسِ ظَاهِرُهُ كَبَاطِنِهِ. Тому правдива людина перед Аллахом та перед людьми, і зовнішня сторона така ж сама, як і внутрішня. Вона нічим не відрізняється. Протилежність же правди та правдивості є брехня та лицемірство. Тому Аллах, Субханаху ва Та'аля, противопоставляє ці якості, ці цінності. Зокрема, в цьому аяті, який я зараз вам зачитаю. Аллах каже, ба'да'удhu білляхі мінаш шайтанір раджім, لِيَجْزِيَ اللَّهُ الصَّادِقِينَ بِصِدْقِهِمْ وَيُعَذِّبَ الْمُنَافِقِينَ إِلَى آخِرِ الْآيَةِ. Щоб Аллах винагородив правдивих за їхню правдивість, це з одного боку, да? А лицемірів скарав. Покарання лицемірам, винагорода правдивим. І тут є протипоставлення. Шлях правди у віруючій – це шлях вірності своєму слові, вірності обіцянки, вірності тому договору, який ми
заключили з Аллахом Субхану ва Тааля. Біль-ахд. Як це проходить в аяті. Тому Аллах Субхану ва Тааля каже, наприклад, в такому аяті, бa'да а'удhu billahi minash shaytanir rajim. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allaha alayh. Серед віруючих є чоловіки, вірні завіту з Аллахом. Є серед них, це продовження аята, ті, які вже виконали свій обов'язок, мається на увазі повністю, мається на увазі контекст, історичний контекст зіслання цього аяту вказує на боротьбу, на джихад, що вони померли на цьому шляху, навіть померли на цьому шляху. А є ті, які ще чекають, але не зраджують йому. О віруючі, правда, правдивість – це насправді, це знаєте, як корінь, будь-яке дерево, рослини мають коріння. Це корінь. Корінь, такий корінь, від якого відгалужуються, відвітляються багато інших цінностей, якості. Як на це вказує відомий праведний попередник із салафи салихін аль-Мухасибі. Він каже: «У'алям рахимакаллах», да помилує тебе Аллах, знай же, о віруючий, «інна сидка вал іхлас», воістину правдивість та щирість, «аслу куллю халь», це основа будь-чого, всього. فَمِنَ الصِّدْقِ يَتَشَعَّبُ الصَّبْرُ وَالْقَنَاعَةُ وَالزُّهْدُ وَالرِّضَى وَالْأُنْسُ. Від правдивості відгалужується багато благих якостей, терпіння, вдоволеність тим, що є, канаа, самозреченість або аскетизм, зухд, спокій і умиротворення, вдоволеність долею, рида. Мається в виду, рида мається на увазі білкадарі валкада. І далі він каже, а від щирості відгалужується тверда віра, переконаність, якин, убіжденність, тверда віра. Аль-хауф мається на увазі страх перед Аллахом. Аль-махабба мається на увазі любов до Аллаха, любов до Нього. Іджляль – його звеличення, почуття сорому та совісті, аль-хая. Все це відгалужується, відвітляється від щирості. Бачите, ці дві якості, як коріння, яке дає інший ствол, вітки і тому подібне. І далі він каже, правдивість можлива тільки тоді, коли вона проявиться в трьох речах. Вона проявиться в серці, мається на увазі у вірі, що людина не бреше, вона правдива в своїй вірі. Потім вона правдива в своїх намірах і діях. Намірах, щоб зробити чи наміри пов'язані з діями. І третє – правдивість слів у мовленні. Колись людина щось каже і щось хоче передати цими словами, якими вона висловлюється. О віруючі, які наслідки має правда та правдивість в нашому житті? Прояв правдивості – це завжди твердість стопи. Твердість стопи. Коли людина правдива, земля під ним тверда. Тобто, що мається на увазі? Тобто, мається на увазі, він не хвилюється. Він впевнений,
навіть якщо він слабкий. Навіть якщо перед ним вороги, навіть якщо він нічого не може зробити, але він впевнений. Стійкість, непохитність, правда та правдивість – це завжди сила серця. Дух, воля, ясне мовлення. Тобто людина, коли каже правду, вона правдива, вона не буде запинатися, заїкатися. Вона буде казати чітко, ясно, зрозуміло. Що вселяє спокій і навпаки. Прояв брехні – це затинання. Це метання з боку на інший бок. Це протиріччя, що вселяє слухачеві сумнів, настороженість. Насправді на все це вказує відомий хадіс, слова посланця Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям. «Ас-сидку ту'маніна» – правда – це спокій. «Валь-кадібу ріба» – а брехня – це сумніви, завжди сумніви. Більш того, тому віруючи, правда, правдивість, вони завжди ведуть до чого? До благочестя. Вони ведуть до добрих вчинків. Які, в свою чергу, ведуть до чого? Ведуть нас до раю, до нашої мети. До того, щоб ми гідно зустріли того, хто нас створив. І на це вказує слова посланця Аллаха, мир йому. А він казав: «Каля Расулуллах, саллаллаху алейхі вассалям, інна сидка яхді іля бир, ва інна бирра яхді іля джанна, ва інна раджула ла яслук хатта юктаба сиддіка, ва інна кадіба яхді іля фуджури, ва інна фуджура яхді іля нар, ва інна раджула ла якзіба хатта юктабу каззабан». Абдуллах ібн Мас'уд, хай буде задоволений ним Аллах, передає, що пророк, мир йому благословення Аллаха, сказав: «Дотримуйтеся правдивості, адже воістину правдивість приводить до благочестя. І воістину благочестя приводить до раю. І буде людина» – це процес правдивою. І такою, що прагне правдивості. Це процес на протязі всієї цієї дуні життя нашого. Що прагне правдивості доти, доки не буде записано в Аллаха як найправдивіше. І остерігайтеся, каже посланець Аллаха мир йому, брехні. Бо воістину брехня призводить до гріхів. Іляль фуджур. І воістину гріхи призводять до вогню. Іля нар. І стане людина брехати, вона може почати брехати з чогось такого, знаєте, дрібного. І прагнути до брехні, але потім брехати, більш брехати і тому подібне. Доки не буде записано перед Аллахом, як запеклий брехун. О віруючі, шлях правди ніколи не був легким. Шлях правди, істини, він завжди це тягар. Це боротьба, це завжди боротьба. Він завжди тяжкий, але людина, слідуючи правді, попри всі тягарі, вона відчуває, як ми вже казали, спокій, силу, впевненість. І ми це бачимо на прикладі пророка Мухаммада, саллаллаху алейхі ва саллям, на прикладі всіх пророків і посланців, на прикладі всіх, хто слідує шляху правди та правдивості, будь-де, будь-який період, будь-який час, навіть сьогодні. І намагається йти цим шляхом, шляхом правди та істини, проходячи через різні іспити, через смерть, через тортури, в'язниці, допити і тому подібне, приниження ворогам і тому подібне. І тому, напевно, посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, казав:
коли його спитали, «Я Расуль Аллах, ейю насі ашадду баля». Його спитали, хто більше з людей проходить через іспити. На що він відповів? «Аль-анбія, thumma аль-амтhalь, фаль-амтhalь». Найбільш з людей піддаються випробуванням пророки. Потім ті, хто був ближче до них своєю вірою, своєю стійкостю. Потім ті, хто був ближче до цих. І так далі, і тому подібне. І далі посланець Аллаха каже, «Юбталя раджулю аля хасбі дінігі». І людина випробовується відповідно до ступеня своєї релігії, віри, стійкості. Якщо вона була стійкою в вірі, то збільшувалося її випробування. Якщо ж її віра слабка, то її випробування відповідно до ступеня її віри. І ми це бачимо в нашому житті насправді. І ми це бачимо, ці іспити і випробування, якщо брати сучасний український контекст, з початку 2014 року. Ми бачимо це на прикладі Криму. І ми це бачимо зараз в цій дикій війні, через які іспити проходять люди. Але ми також бачимо в суспільстві, коли люди втомлюються і кажуть, коли все це закінчиться? Коли? Чому ми? Чому я? І тому подібне. Чому ми повинні боротися, коли навколо нас там, я не знаю, корупція, брехня там і тому подібне? І таке є, але я завжди кажу, ми повинні йти цим шляхом, навіть якщо нам важко. І насправді корупція була, є, і вона буде доки вона є, і буде війна ця, доки вона є. І це процес очищення, який ми проходимо з вами. І ми повинні йти до цього цим шляхом до кінця, не зворачується цього шляху. Як це було б неважко. Навіть якщо це стосується близьких серед нас. Навіть якщо це стосується нас самих. Цей шлях правди, встановлення справедливості і іншого немає. І посланець Аллаха, і Аллах, субхану тааля, з цього приводу в аяті каже, ба'да аузу білляхі мінеш шайтанір раджім. Я аюгаллазіна аману, куну кавваміна білқисти шухада'a ліллах, валау аля анфусікум, іля ахірil ая. О, ви, які увірували, тримайтеся справедливості, коли будете ви свідками перед Аллахом, навіть якщо це свідчення буде проти вас самих, ваших батьків чи родичів, будь це багатий чи бідний, їхня справа належить Аллаху. Не йди за пристрастю, щоб не порушити справедливості. Якщо ж ви спотворите свідчення або відмовитесь від нього, то воістину Аллаху відомо те, що ви робите. Цьому вчить нас іслам. Цьому вчив нас пророк Мухаммад. Бути завжди стійкими. Що б не було, як би не було, бути правдивими, справедливими, навіть якщо це стосується нас самих і близьких нас. З цього приводу є дуже яскравий приклад. Коли в суспільстві, в тому суспільстві, найкращому суспільстві, при житті пророка Мухаммада, якась жінка щось вкрала. І було відомо, що вона знатна. Тобто вона людина знатна, ця жінка. І прийшли до пророка, почали шукати людину, яка б могла походатайствувати, поклопотати за цю людину, за цю жінку, Ель-Махзумія. І вони сказали, а хто може поклопотати за неї, крім улюбленця посланника Аллаха Муаза? Усами.
І вони підійшли до Усами, вговорили його, щоб він пішов до посланця Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, і попросив, щоб її не карали. А покарання, як відомо, за такий вчинок, якщо він встановлений дійсно, якщо людина, у неї нема потреби красти, вона багата і тому подібне, але вкрала, і там є розмір, щоб це було щось вагоме, не щось дрібне. Якщо це встановлено, то згідно ісламського права покарання сурово, відрубається рука. І вони говорили його, і він пішов до посланця Аллаха і почав просити. На що посланець Аллаха сказав дуже відомі слова, які записані і зараз. Завжди ми їх цитуємо. І він сказав, він змінився в обличчі. Його колір обличчя змінився. Він сказав, невже ти звертаєшся з клопотанням, коли справа стосується одного з покарань фі хаддін мін худуділлах, встановлених Аллахом. А після цього він став, звернувся до людей з проповіддю і сказав, воістину, тих, хто жив до вас. Вони були погублені з тієї причини, що коли крадіжку скоював шляхетний з їхнього числа, вони не торкалися його. А коли скоїв її слабкий, вони піддавали його встановленню покаранню. Клянуся Аллахом, як би вкрала Фатіма, дочка Мухаммада, то я обов'язково велів би відрубати руку їй. Ла амарту юкта яда. Так сказав посланець Аллаха. О віруючі, є дуже багато аятів з цього приводу. Бути справедливим, бути правдивим. Наприклад, Аллах Субхану ва Тааля каже, як ми це цитували, да? На попередній, в першому аяті в худбі. وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ أَنْ تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ. А коли ви судите між людьми, то судіть справедливо. З цього приводу, до речі, є інша яскрава історія. Історія Алі з іудеєм, з євреєм. Дуже така яскрава. Алі на той час був аміруль му'мінін, аміром правовірних. Він загубив свій щит, дира. Повернувся з битви і побачив на ринку якогось юдея, який намагається його продати. І він пізнав, він був впевнений на 100%, що це його. Він каже, це мій. Це мій дира, щит. Юдей каже, ні, він в моїх руках і він мій. Каже, Алі, ні, це мій, я впевнений. Він каже, тоді пішли до судді, хай буде суддя серед числа мусульман. І вони пішли до Шурейха. Це звісний, теж попередній, праведний предшественник, який був суддєю, відомий дуже. А як відомо, якщо хтось щось стверджує, він повинен дати докази або свідків. І от каже суддя Шурейх, де твої свідки, Алі? Він каже, можу засвідчити Мауляя, вольноотпущеник. Він каже, добре, його свідоцтво приймається, він дійсно засвідчив. І може засвідчити мій син. Мається на увазі Хасан або Хусейн. Він каже, ні, свідоцтво сина не приймається за батька. Він каже, як це? Він каже, так, тому що посланець Аллаха казав про це. Він каже, а як же слова посланця Аллаха інша людина каже в момент суддівства? Каже, він же, йому же обіцяно, він же сеїд Ахліль Дженна, він же господар раю, юний господар раю, це слова посланця Аллаха. Це така обіцянка, да, що вони попадуть в рай. І навіть суддя, тому що нахкуму бізагар, тому що суддівство не стосується цих хадісів. Ці хадіси змішувати з цими неможливо, заборонено. Сказав, ні, це тут не приймається, це тут не працює. І він
присудив цю справу єврею, іудею. Він казав, все це, щит залишається у тебе. Іудей був дуже здивований. Він сказав, сам Аміруль Му'мінін привів мене до судді, його ж суддя виніс рішення за мене, для мене. Це не може бути брехнею, це істина. І він засвідчив, що немає Бога, крім одного Бога, Аллаха, і що Мухаммад – його раб та посланець. У віруючі треба бути справедливими, як в суддівстві, так і в словах і свідченнях. І про це теж є багато аятів і текстів, де Аллах каже: «Валя тактуму шахадата, ва ма яктумга, фа іннаху аthimун кальбу. Валлаху біма та'малуна хабір». Не приховуйте свідчення, хто приховує його, тому той у своєму серці є грішником. Аллах знає про те, що ви робите. «Ва іза культум фа'ділу», Аллах каже. І коли ви щось говорите, будьте справедливими, Аллах каже. І багато інших аятів. Воістину, в день джума є такий момент, коли Аллах приймає наші молитви. І я прошу Аллаха Субхану Тааля, щоб ми застали цей момент. Фастагфіруллах лі ва лакум. Muhakkak bütün hamd ve saneler tek Allah'a layıktır. Ve ben şehadet getireyim ki Allah'tan gayrı ilah yoktur ve Muhammed onun Resulü, elçisi. Ama ba'd, ondan sonra ise saygılı cemaat, saygılı müminler, bizim yolumuz her daim adalet yolumuz, hakikat yolumuz. Eğer biz gerçekten tarih boyunca, millet boyunca dirilenmek isteyimiz, vatanımıza sahip çıkmak isteyimiz, bunu her daim anlamak gerekmez. Her daim adaletini yerine getirmek gerekmez. El-adlu nizamu kulli şey. Ulemalardan birisi böyle ayttık. Şeyhul İslam. Adalet bir nizamdır. Her şeye bir nizamdır. فَاِذَا اُقِيمَ اَمْرُ الدُّنْيَا بِعَدْلٍ قَامَ. Eğer bu dünyada adalet yerine getirildi, kâmet. O dirildi, yerini kurdu. وَاِنْ لَمْ تَكُنْ لِصَاحِبَهَا فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَقٍ. Hatta bile bunu gerçekleştirgen kişi ise ahirette onun hiçbir şeysi yok. Yani hatta bile kafir olsa bunu aytmak isteyin. Anlaysınız? وَمَتَ لَمْ تَكُنْ بِعَدْلٍ. Ama adalet yerine getirilmese لَمْ تَكُنْ وَاِنْ كَانَ لِصَاحِبَهَا مِنَ الْاِمَانِ مَا يُجْزَ بِهِ فِي الْآخِرَةِ. Hatta bile bunun sahibi çok imanlı birisi olsa ve ahirette bu imanın sevabını görecekse. Ve o ayta ki Şeyhülislam innel adla vacibun li kulli ahad ala kulli ahad. Adalet her bir kişi için her daim vaciptir. Ne alda olsa ise. وَالظُّلْمُ مُحَرَّمٌ لَا يُبَاحٌ. Ve zulüm haramdır. Ve eğer biz, якщо ми хочемо дійсно незалежності, хочемо дійсно перемоги, у нас немає іншого вибору. Тільки боротися. Tek mücadele etmek bu yolda, bu uğrunda. І з цього приводу на це вказують ці аяти. Bu ayetler buna şehadet getirirler. Bu ayetler bakınız meraklı cihat kontekste geçiyor. اُذِنَ لِلَّذ۪ينَ يُقَاتَلُونَ بِأَنَّهُمْ ظُلِمُوا وَاِنَّ اللّٰهَ عَلَى نَصْرِهِمْ لَقَدِيرٌ. Дозволено вести боротьбу тим, із ким учинили несправедливо. Воістину Аллах спроможний допомогти їм.
Оларнен женг ачылғанларға, муминлерге зұлымға оғранларға себебінен изин берілді. Шүбе жоқ ки, Аллах оларға ярдымға мытлақа қадердір. І потім, після цього аята, Аллах каже: «Аллазина ухриджу мин діярихим бігайрі хаққин ілла ан якулу раббана Аллах ва лаула дафу Аллахи наса бa'дахум бибa'дин лахудимат іля ахир ал-ая». Їх було несправедливо вигнано із їхніх житель тільки за те, що вони говорили: Господь наш Аллах, якби Аллах не дозволив одним людям захищатися від інших, то були б знищені монастирі, церкви, синагоги і мечеті, де часто згадується Боже ім'я. Аллах неодмінно допомагає тим, хто допомагає йому. Воістину Аллах всесильний, всемогутній. І потім Аллах в наступному аяті каже: «Аллазіна іммакканнахум філ арди акаму ссалат ва атау ззака ва амару біл ма'руфі ва наху анил мункар ва ліллахі аақибатул умур». І на цьому аяті я завершу хутбу, де Аллах каже: якщо ми зміцнимо їх на землі, тобто зробимо володарями, даруємо їм владу на цій землі, вони будуть звершувати молитву. Буде духовність. Вони будуть давати закят. Вони будуть підтримувати бідних, нужденних. Закликати до заохоченого і забороняти відразно. Я'муруна біль ма'руф ва янхауна аніль мункар. А кінець справ у Аллаха. Валиллахи акибатул умур. Олар, müminler ki eğer özlerine yeryüzünde iktidar verir isek, eğer Allah subhanahu teala iktidar verse ise, hükümdarlık verirse, namazını kılar, zekatını verirler, yaxşılıkını emir eter ve yamanlıktan uzaklaştırırlar. İşlerinin sonu Allah'a barar. Валиллахи аақибатул умур. І такий наш шлях. Я прошу Аллаха субхану тааля, щоб Він прийняв наші зусилля на цьому шляху. Я прошу Аллаха субхану тааля, щоб Він нас зробив завжди правдивими, тими, хто відстоює цю правду та істину.